Тим часом ворожі обстріли не вщухають. У зоні ООС 16 липня збройні формування Російської Федерації 13 разів порушили режим тиші, повідомляє штаб ООС. Найгарячіше було поблизу Водяного, Опитного та Мар'їнки, а також на підступах до Авдіївки, Гнутового та Старогнатівки. Опівночі артилерія агресора обстрілювала наші позиції поблизу Новозванівки. Відповідь була адекватною. Для придушення вогню українські захисники застосували штатне озброєння. За даними розвідки, одного загарбника знищили і одного поранили. Своїми рішучими діями наші військові припинили ворожі обстріли. За минулу добу внаслідок ворожих обстрілів троє військовослужбовців об'єднаних сил зазнали поранень. Ще один наш воїн отримав бойове травмування. Наразі усі вони перебувають у лікувальних закладах.